Суд по делу экс-депутата Крымского парламента Василия Ганыша сегодня не состоялся. Причина – один из 3 судей ушел в отпуск. Заседания должны были начать в 2 часа дня в Днепровском районе, райсуде Киева. Рассмотрение перенесли на 22 июня. Василия Ганыша подозревают в государственной измене. В частности, в голосовании за проведение псевдореферендума, принятии Российской Конституции и в баллотировании в местных оккупационных выборах. Органи прокуратури суд не повідомив з причини перенесення судового засідання. Як стало відомо в подальшому, в ході з'ясування обставин, чого перенести, якоби нам поінформували, один із суддів перебуває в черговій відпустці. Все, що можу повідомити. Більше нічого додаткового додати не можу. 22 червня я сказав, що наступне судове засідання по інформації, яку нам надали в усній формі. Письмових документів до органів прокуратури не надходило.